Всім привіт! На одному зі своїх відео я показував коробочку з колекцією сірників, які я знайшов на вулиці. Дуже багато просите показати детальніше ту колекцію, ну ось сьогодні з'явився вільний час і покажу. Поділив я їх на категорії, тут такі нетипові сірники, навіть з записником. Типу блокнотика, різні запальнички, такі круглі паперові сірники такого типу, такі гарні коробочки, сірники цікавих кольорів, цікавого виконання. Тут звичайні готельні сірники. Переважно все німецькі ресторани, готелі. Дуже багато різних. Тут вже пішли в коробочках. Навіть з ресторану Джекі Чана є. Різних казино. Дуже гарно. Тут вже пішли в більших коробочках. Такий ряд відсортував. Все таке кольорове, гарне. Я виложив цю колекцію на продаж і вже дістав пропозицію в 400 злотих. Десь орієнтовно біля 100 доларів. Але щось мені шкода його продавати. Тут вже такі звичайні коробочки пішли типові. Наші. Так виглядає в загальному вся колекція. Коробочок десь біля 300, напевно. Ще не рахував. Але реально шкода продавати. Такі. Довжелезні сірники. Дуже гарно, я дуже незадоволений цією знахідкою. В мені прокинулося відчуття колекціонера. Колись в дитинстві збирав коробки сигарет. А тут тепер доведеться збирати коробки сірників.